Сьогодні програма «День відкритих дверей» завітала до Рівненського економіко-правового ліцею. Ліцей готує нас до життя, так кажуть учні та випускники Рівненського економіко-правового ліцею. Адже заклад навчає, виховує, організовує та гарантує найкращу повну загальну середню освіту здібної, обдарованої учнівської молоді, а також творче зростання. Ліцей – це ніби маленька родина, і я дуже рада, що маю змогу бути частинкою цієї родини, тому що в нас в закладі не так багато дітей, як там в загальноосвітніх школах, близько 200-300 дітей. І це дуже класно, що я маю змогу бути так, ніби сплачувати цей колектив, бути якоюсь зв'язною частинкою між дітьми і вчителями, адже я голова учнівського парламенту. Дуже круто, що ми, діти, можемо вже виконувати якусь свою значиму функцію в даному закладі, створювати різні заходи. Наприклад, проводимо щорічно такий заклад, як Королева Репл, або робити вибори президента, адже я абітурієнт цьогорічний і здаю свій пост. І незабаром у нас відбудуться вибори президента учнівського парламенту. І це дуже круто, ми проводимо ніби реальні вибори з виборчою комісією, з агітацією. Це дуже насправді класно, що ми маємо таку змогу щось робити. Ліцей пропонує допрофільне навчання учням 8-9 класів та профільне 10-11 класів. Варто наголосити, що профільне охоплює правове та економічне поле знань. Економічний профіль в нашому ліцеї розпочинається з 10 класу. І діти мають можливість мати більше годин економіки, тоді як в звичайних школах це одна година навіть не знаю, чи в 10-му, чи в 11-му класі, у нас це 5-6 годин економіки, плюс більше уроків математики. Ну і крім того, незважаючи на те, що, здавалось би, економіка – такий предмет, який малопопулярний, бо немає ні зовнішнього незалежного оцінювання з економіки, незважаючи на це, наші діти є переможцями всеукраїнських турнірів з економіки, вони приймають участь в олімпіадах з економіки, теж українського рівня. Крім того, у нас така хороша співпраця з вузами нашими рівненськими, ми приймаємо участь і в круглих столах, присвячених економіці, і в різних економічних іграх. Намагаємося прив'язати економіку до життя, щоб діти відчували, що це галузь діяльності людини, в якій вони мають бути обізнані. Тут досить добре навчатися, тому що даються добрі знання для того, щоб вивчати, наприклад, економіку. Моя сестра теж закінчила цей навчальний заклад, і я вирішив теж поступити на економічний напрям, тому я пішов сюди. Я був досить добре вражений, тому що моя сестра, вона пішла з економічним шляхом, і їй досить добре там вдавалося, тому що вона вже мала початкові знання після цього. Я теж вирішив піти за її стопами, так сказати, і тому зараз я вибрав цей ліцей. Висококваліфіковані вчителі, просторі аудиторії та якісна система викладання – запорука хорошого освітнього процесу. Правознавство є одним із базових предметів в нашому закладі, вивченню якого приділяється особлива увага. Зокрема, в 8-9 класі правознавство вивчається на допрофільному рівні, а починаючи з 10 класу – на профільному рівні, що дає можливість вивчати його з допомогою більшої кількості годин, плюс додаткові спецкурси, які дають можливість розглянути детальніше ті чи інші питання правознавства. Також значна увага в закладі приділяється правовиховній роботі, зокрема, це різного роду позакласні заходи. Щороку у нас проходять вибори президента, з допомогою яких обирається керівник учнівського самоврядування, і плюс діти мають можливість практично прийняти участь у виборах, поки що ліцейних виборах, потім це дає можливість мати більшу уяву про вибори на рівні нашої держави. Також щодо правовиховної роботи, ми співпрацюємо з різними громадськими організаціями, працівниками правоохоронних органів, організовуємо з їх допомогою різного роду тренінги, лекції, практичні заняття. Звичайно, це розвиває уяву дітей, дає їм можливість більш краще зрозуміти ті теоретичні поняття, які вони вивчають на уроках. Звичайно, що така робота, вона має певні результати, тому учні ліцею є щороку учасниками, переможцями або призерами всеукраїнських олімпіад з правознавства, в конкурсі науково-дослідницьких робот МАН, а також всеукраїнському турнірі юних правознавців. Назва говорить сама за себе, економіка правовий ліцей. Тому зразу захотілося бажання вийти після 7-го і продовжити спеціальність свою у певному руслі. Тобто саме в нашому ліцеї подобається те, що дійсно
коли я перший раз прийшов, я думав, що ліцей – це більше інформації, багатотонна робота з опрацюванням, але тут більш розкривається творча особистість. Тобто, якщо дитина захоче працювати, якщо вона має потенціал і взагалі бажання, вчителі завжди зрозуміють, приймуть і дадуть будь-яку роботу, яка, наприклад, ті ж самі турніри, роботи захисту МАН, тобто олімпіади, тобто мала кількість людей в цьому закладі дозволяє будь-якого учня проявити себе. Чому саме правознавство? По-перше, я оцінюю навчальні предмети як з корисністю їх практичної реалізації в житті. Правознавство, на мою думку, має саме більш широкий спектр цього і задовольняє мої потреби. Крім навчального процесу, ліцеїстів також забезпечують різноманітним дозвіллям, як творчого, так і спортивного напрямків. Що стосується педагогів нашого закладу, надзвичайно їх незначна кількість, оскільки і сам заклад невеличкий, однак це 90% вчителів вищої категорії, старших вчителів, вчителів-методистів, які є професіоналами своєї справи. Окрім того, дружніми, самобутніми, вчителями, які йдуть у ногу з часом і які намагаються постійно вдосконалюватися. Зрозуміло, що роль колективу – це роль і самого закладу у нашому суспільстві, його престиж, його результативність. Ліцеї давного з часом і що стосується інформаційних технологій. На сайті навчального закладу розміщений електронний журнал кожного класу, де батьки та ліцеїсти, вказавши свої дані, можуть бачити оцінки, завдання та освітні новинки. В ліцеї здійснюється тісна співпраця батьків з вчительським і учнівським колективом. Батьки можуть прийти як на батьківські збори, до класного керівника, спілкуватися про навчання та дисципліну учнів. Так само вони можуть кожного дня заходити на дієвий сайт ліцею, де можуть побачити відповідно до введення паролю сторінку своєї дитини. На сторінці різними кольорами виділено оцінки різного рівня навченості. Отож, контрольні, самостійні, тематичні оцінки вони можуть побачити і разом побачити відвідування ліцею учнями, де є енки чи якісь інші зауваження. Також на сайті ліцею можна побачити новини життя кожного ліцеїста, які конкурси ми беремо участь, які перемоги є, які учні перемогли у змаганнях чи інших дебатних турнірах. За 20 років існування ліцею спільними зусиллями педагогічного колективу, батьків і міського управління освіти створено потужну навчально-матеріальну базу для здобуття повної якісної загальної середньої освіти нашими випускниками. Створено потужний бібліотечний фонд, маємо один з найсучасніших комп'ютерних класів. Кожен кабінет забезпечений повністю мультимедійними засобами навчання. Чи дає можливість кожному педагогічному працівнику викластись на 100%, щоб дійсно віддати все, що він має, свої знання, навички, власне, своїм вихованцям. І наші випускники, як правило, 90%, більше як 90%, поступають щороку на державну форму навчання в престижні вузи України. Це і Шевченка університет, Київський політехнічний, Харківська юридична академія, не буду всіх прораховувати, навчаються в Польщі, у Прибалтиці, Великобританії. Сьогодні ми чекаємо творчу, обдаровану учнівську молодь, яка готова пов'язати своє професійне з майбутнє службою в силових правоохоронних органах України, з трудовою діяльністю в сфері економіки, банківській сфері. Чекаємо тих учнів, які готові отримати якісну освіту, якісні знання з історії України, англійської мови, з української мови, математики. Ліцей для вас всіх відкритий.